Подорожчання овочів, серед яких буряк, морква, картопля та цибуля, продавці називають явищем сезонним. На кілька копійок чи навіть гривень вони дорожчають кожної весни, кажуть на ринку. Для зростання цін причин кілька, пояснюють торгівці. Основна – це зменшення запасів та значна втрата урожаю після зими. Дуже погано цього року зберігаються овочі із-за того, що кліматичні умови у нас і морози, і перепади великі, і овочі починають вже, весна йде, все-таки гниють багато. Пані Юлія розповідає, попри те, що овочі борщового набору подорожчали, попит на них не впав. Навпаки, під час посту навіть збільшився. Ну, небагато, але вже піднімаються ціни. Незначна такі, поступово піднімаємо ціни, але ціни вже піднімаються. На що піднімаються? В основному зараз на буряк, бо він не зберігається. Піднялося де 50 копійок, де гривня, як залежно від буряка. Кілограм червоного буряка на центральному ринку Тернополя можна придбати за 4 гривні. Стільки ж коштує кілограм моркви і кілограм цибулі. Літр квашеної капусти продають за 8-10 гривень. Вона у піст користується чи не найбільшим попитом серед покупців, розповідають продавці. Подорожчала днями і картопля. Її на ринку можна купити за 2-2,5 гривні. Кілограм білокочаної капусти продають за 4 гривні. Поки до нового урожаю ціни не залишатимуться на місці, прогнозують на ринку. Найімовірніше, що овочі борщового набору дорожчатимуть і далі.